Це один із гуртожитків Тернопільського медуніверситету. На поселення із Чорткова приїхав Тарас Чортківський. Інспекторка студмістечка Марія Гончар приймає у нього документи, необхідні для поселення. Заява на поселення в гуртожиток, квитанції про оплату, копію паспорта, копію ідентифікаційного коду, медичні довідки. Після цього хлопець повинен підписати угоду на проживання в гуртожитку. Далі комендантка гуртожитку Оксана Буднарчук вносить дані про студента в журнал і видає йому ключі. Жінка показує кухню на поверсі, де проживатиме Тарас Чортківський, та проводить до кімнати. Поселятися в гуртожиток Тарас приїхав із батьком. Умови дуже добрі. Я коли вчився, були набагато гірші умови, як зараз є для теперішніх студентів. Ну, звісно, що треба якийсь коврик купити, штори, на стіл, щось таке легеньке. Ну, капітального ремонту ця кімната взагалі не потребує. Тарас Чортківський розповів, чому обрав проживання у гуртожитку, а не в орендованій квартирі. Перш за все, хотів якісь нові знайомства. Ну, тут зразу можна познайомитися з різними людьми. Ну, та, я думаю, та й батьки мої жили в гуртожитку, теж хочу відчути ті всі емоції. Директор студмістечка Юрій Балабан каже, умови поселення в гуртожиток з минулого року не змінилися. В першу чергу ми ставимо пільгові категорії – це діти-сироти, напівсироти, діти-інваліди, батьки дітей, учасники бойових дій, учасники АТО, Революції Гідності, батьки-інваліди. І пізніше, після цього, ми вже ставимо віддалені області. Загалом у 2-й, 3-й та 4-й гуртожитки медуніверситету, де проживають українські студенти, мають поселити 170 першокурсників, каже Юрій Балабан. За його словами, поселення триватиме до 31 серпня. Почали поселяти студентів також гуртожиток Тернопільського кооперативного торговельно-економічного коледжу. Тут планує жити Вікторія Ляхович з Івано-Франківщини. Її мама Юліана каже, вибрали гуртожиток, а не орендовану квартиру, бо так дешевше. Я навчалася вдома, де я і жила, так що проблем з проживанням у мене не було, це був такий великий плюс. Ну, а діти зараз, на жаль, вибирають інші міста, далеко, великі міста, тому треба шукати місце проживання. Надіємося, умови будуть у нас хороші. Завідувачка гуртожитку кооперативного коледжу Леся Швець каже, для поселення вакцинація не обов'язкова. Потрібна довідка від дерматолога та флюорографія. Також вона розповіла, які карантинні обмеження діють в гуртожитку. Відвідування гуртожитку, у нас тільки студентів, ми інших не пускаємо. Ну, раптом батько приїде чи мама, то так. А так, ну, пересування по гуртожитку повинно бути в масках, але не всі дотримуються, буду говорити так, як є. 80% першокурсників вже поселилися у цей гуртожиток, каже Леся Швець. За її словами, поселення триватиме до 5 вересня. Мирослава Західна, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.